Всім привіт, я Ольга Брокен, і сьогодні я хочу перевірити разом з вами, протестувати туш від Yves Rocher Smoky. Її особливість у тому, що це підводка і туш в одному продукті. І якщо вам цікаво, тоді продовжуйте дивитися. Отож, давайте спробуємо нафарбуватися. У мене на обличчі вже є тон, трошки наведені скули, і на очах у мене тіні від Maybelline Color Tattoo у відтінку 91. І давайте спробуємо нафарбувати стрілки. Я візьму маленьке дзеркальце. Перше, що я помітила, це те, що підводка, продукт залишається на віях. Можливо, я не дуже акуратна. Вбирається досить багато продукту. Ще мінус. Вам здається, не видно, але якщо дивитися зблизька, то залишається лінія. Якщо чесно, то мені досить незручно фарбувати. Можливо, через те, що я не звикла фарбувати, користуватися твердими кісточками для підводок. Ну, можливо, через це мені незручно. Ось так у мене вийшло праве око. Тепер давайте спробуємо туш. Як же фарбувати тушю? Тому що я, наприклад, не уявляю, тому що ця кісточка, вона ж не знімається, і як в неї буде зараз фарбувати очі. Тут ворсинки йдуть не прямими лініями, а йдуть так ніби огинаючи. Підфарбовує вона її досить непогано. Ось тепер самий незручний момент, як на мене, я пробую нафарбувати лінії, але вони, ну, скажімо, все. Внутрішні лінії, які є маленькі, їх щіточкою не нафарбуєш, тому що, от, якщо я спробую вам показати, ось у мене ось так, бачите. Максимум, куди я можу дістати щіточкою. Потрібно або профарбовувати іншою щіточкою, або ж залишати так, як є, або ж дістати просто кісточкою легенько, щоб їх зафарбувати. Отож, я завершила фарбуватися, і ось такий результат у мене вийшов, як ви бачите. Скажу одне, мені було досить незручно фарбуватися, тому що я не звикла до твердих кісточок підводок. Чорний колір насичений, добрий, красивий. Звичайно, чорний колір. Мені не сподобалося те, що погано можна профарбувати вії. Туші залишаються на віях досить багато. Ще такий мінус, коли ти фарбуєш, ну, це я помічала, коли фарбувалася твердими основами для підводок. Коли ти фарбуєш і хочеш лінію зробити однотонною, це хочуть всі, то залишається від ребра такий висвітлений шлях після неї. Там стає менше продукту, тобто він його збирає. Це мені теж не подобається. Туш сама не робить нічого такого колосального, чогось супер-пупер. Звичайна туш. Тому, в принципі, її можна купити, якщо є цікавість спробувати, як фарбуватися нею, але чогось такого я в ній не побачила. Але це моя суб'єктивна думка, тому це
це все. Якщо вам було цікаво і, можливо, для себе ви знайшли якусь відповідь, тоді ставте палець доверху, залишайте коментарі, скажіть, хтось користується цією тушю, вам подобається вона, які ваші враження від неї. Підписуйтеся і зустрінемося у наступному відео. Бувайте!